Вибуховий тиждень, а на десерт – удар по штабу Чорноморського флоту РФ у Севастополі. У середу прилетіло по Нижньосадовому. За офіційною інформацією, там горіли виноградники, просто біля казарми. На місце вирушила колона швидких, однак врятувати багато військових РФ їм, на щастя, не вдалося. Майже 500 жителів Криму звинуватили за 1,5 року у дискредитації армії РФ. Круто, сказали кримчани, і допомогли навести удар по військовому аеродрому Саки. Там пошкодили багато техніки і звільнили понад 30 російських військових. Та померти в красивезному Криму мріють не лише московити. Минулого тижня російська влада завезла на півострів багато військових з Кавказу. За всім стежать українські партизани. Російські військові їх не бояться, просто ховають із Севастополя усі підводні човни. А от щодо бензину у Криму, то з ним усе стабільно. Стабільно препогано. Бензин зараз більше потрібен російським військовим, каже окупаційна влада і радить кримчанам ходити пішки. Бо як літають ракети, з вікон машин не роздивишся. А от якщо роздивишся, повідомляє чат-бот. Просять кримські чиновники. Поможе, як мертвому припарка, коментує українська влада і обіцяє – вогонь точно буде. А от вода не знати. У Криму міліє Білогірське водосховище. Як доставляти воду в Крим, українські військові ще думають. Наступного тижня розвідати ситуацію полетять безпілотники.